служив за контрактом, це не перший його контракт, він тільки прийшов з зони АТО після реабілітації, повернувся назад і підписав контракт у 72-ці. На сьогоднішній день тіло знаходиться в морзі Дніпропетровська. Очікуємо, коли зроблять всі процедури і буде доставлений Хмельницький. Про дату і час поховання буде повідомлено додатково. Нам відомо, що у загиблого залишились два брата і мама та батько.